У європейських лісах живе птах, який під час свого співу на кілька секунд повністю втрачає слух. І саме в цей момент до нього можна підійти майже впритул. Самці в цей період настільки захоплені своїм ритуалом, що не помічають ні людей, ні хижаків, ні небезпеки. І це лише одна дивна особливість, бо цей великий лісовий птах може спати під снігом, залишає сліди, як у маленької копитної тварини, взимку їсть майже одні голки дерев, а навесні перетворюється на агресивного бійця, який може атакувати навіть людину. Глухар виглядає як звичайний птах, але його життя більше схоже на щось доісторичне і дуже дивне. Підпишіться на канал, щоб не загубити мене. Вам не складно, а для мого каналу це буст, щоб розвиватися. Дякую новим спонсорам, яких ви бачите на екрані. І поїхали дізнаватися цікавеньке про одного з найцікавіших птахів наших лісів. Давайте коротко, але цікаво зразу пройдемось по біології цих птахів. А далі цікавуща інформація, яка змусить додивитись це відео до кінця, бо навіть я, поки писала цей сценарій, дивувалась. Глухар – це справжній гігант серед лісових птахів, і дорослий самець може важити як маленька індичка. Тому виглядає він дуже солідно і навіть трохи брутально. Розмах крил у великого самця може бути більше метра, і коли він пролітає між деревами, це виглядає дуже потужно. Вони живуть переважно у старих хвойних лісах, де багато моху, боліт і густих дерев. І такі ліси для них як окремий світ, у якому вони знають кожну галявину і кожне дерево. Самці і самки виглядають настільки по-різному, що люди іноді думають, що це різні птахи. Самець темний, великий і дуже помітний, а самка ряба і майже зливається з землею як камуфляж. Глухарі живуть досить довго для птахів, іноді більше 10 років, якщо їм пощастить не зустріти хижака. Вони дуже обережні і зазвичай першими помічають людину в лісі, просто тихо відходять або злітають на дерево і спостерігають. Ці птахи дуже прив'язані до своєї території і можуть жити в одному й тому ж місці багато років. Взагалі глухар виглядає як суміш курки, індички і якоїсь дикої лісової істоти. І коли бачиш його вперше, важко повірити, що це просто птах, а не персонаж з якоїсь гри або фільму про дику природу. Чому глухар так називається? Назва глухар з'явилася через дуже незвичайну особливість самців під час весняного токування. І ця особливість зробила цього птаха відомим ще сотні років тому. Його пісня складається з кількох частин. І під час першої частини самець поводиться дуже обережно. Слухає ліс, оглядається, реагує на будь-який звук і контролює територію навколо себе. У цей момент він прекрасно чує навіть тихі кроки або тріск гілки десь далеко. Але потім починається друга частина співу, яку називають точіння. Самець витягує шию, напружує тіло, розпускає хвіст і починає видавати шиплячі й тріскучі звуки. У цей момент він перестає чути навколо себе будь-які звуки. Він настільки захоплений співом, що буквально випадає з реальності на кілька секунд, тобто глохне. У цей момент до нього можна підійти дуже близько, і він не зреагує. Саме через це люди й почали називати його глухарем. Для самого птаха це дуже небезпечний період, бо він стає повністю беззахисним. Але інстинкт розмноження настільки сильний, що він повторює це знову і знову щоранку протягом кількох тижнів. Фактично він щоранку ризикує життям заради продовження роду. Самці б'ються і можуть нападати навіть на людей. Період токування – це не просто спів, це постійна боротьба за територію і самок. І в цей час самці стають зовсім іншими за поведінкою. Кожен самець займає свою ділянку лісу і вважає її своєю територією. Він регулярно ходить по ній, співає і показує, що це його місце. Якщо інший самець заходить на цю територію, починається конфлікт. Спочатку вони ходять один перед одним, розпускають хвости, піднімають пір'я, намагаються виглядати більшими і сильнішими. Потім вони починають стрибати, бити крилами і клювати один одного. Іноді такі бійки виглядають дуже жорстоко і можуть тривати довго. Пір'я летить у різні боки, вони можуть падати на землю і продовжувати битися.
У цей період через гормони вони стають дуже агресивними і можуть атакувати будь-який рухомий об'єкт. Вони можуть кинутися на людину, собаку, велосипед або навіть автомобіль. Відомі випадки, коли глухарі регулярно нападали на лісників і туристів. У цей період вони майже не бояться і поводяться так, ніби вони головні у цьому лісі. Взимку вони їдять майже тільки хвою. Взимку в лісі дуже мало їжі, особливо для такого великого птаха, тому глухарям довелося пристосуватися до дуже незвичайного раціону. Взагалі ягоди – улюблена їжа глухаря, і перевагу він віддає чорниці. Але взимку основною їхньою їжею стають соснові та ялинові голки. Це дуже жорстка і важка їжа, яка містить багато смоли і майже не перетравлюється іншими тваринами. Але глухар може цим харчуватися завдяки своєму дуже сильному м'язовому шлунку. Усередині шлунка їжа перетирається, але для цього потрібна допомога. Тому глухарі спеціально ковтають маленькі камінці. Камінці залишаються у шлунку і працюють як жорна, перемелюючи хвою. Взимку глухарі можуть годинами сидіти на соснах і повільно обривати голки. Вони їдять дуже повільно і багато часу просто сидять, щоб економити енергію. Така їжа дає мало калорій, тому вони намагаються менше рухатися. Фактично вони переживають зиму завдяки хвойним деревам. Саме тому глухарі майже завжди живуть у хвойних лісах і рідко зустрічаються у інших місцях. Їхні сліди схожі на маленькі копита. Сліди глухаря на снігу виглядають дуже дивно і часто збивають людей з пантелику, особливо тих, хто не знає, як виглядають сліди великих птахів. Вони великі, широкі і не схожі на звичайні пташині сліди, до яких усі звикли. Коли дивишся на них здалеку, вони можуть нагадувати сліди маленької копитної тварини. Особливо дивно виглядає, коли ці сліди йдуть по снігу довгою рівною доріжкою через ліс. Може здаватися, що там спокійно йшла якась тварина, а не птах. І раптом ці сліди просто обриваються. Це означає, що глухар різко злетів і полетів на дерево. Іноді поруч видно сліди від крил на снігу, де він відштовхується перед зльотом. Для мисливців і лісників такі сліди – це головна ознака, що поруч живе глухар. По слідах навіть можна приблизно визначити розмір птаха і напрямок, у який він пішов. А поки десь у лісі глухар співає і нічого не чує, я сиджу і шукаю для вас такі дивні та цікаві факти про тварин. Якщо вам подобається такий формат і хочете, щоб відео виходили частіше, можете підтримати канал. Посилання на Монобанку у описі. І велике дякую всім, хто вже підтримав. Ви реально мотивуєте робити більше таких відео. На цей раз дякуньки за підтримку Руслані. Ви неймовірна, і у вас обов'язково все вийде. Тримаю кулачки і завжди рада допомогти. Друзі, але не забувайте допомагати безпритульним тваринкам. Бо без нас вони мають нижчі шанси на виживання. Не забувайте бути добрішими, адже ми, українці, сильні, добрі та людяні. Вони ночують у снігу. Взимку глухарі використовують дуже незвичайний спосіб ночівлі, який допомагає їм переживати сильні морози і холодний вітер. Вони злітають з дерева або з землі і буквально падають у глибокий пухкий сніг, пробиваючи його тілом. Усередині снігу вони роблять невелику камеру або тунель, де й проводять ніч. Під снігом температура значно вища, ніж на поверхні, і там майже немає вітру. Завдяки цьому вони можуть зберігати тепло і витрачати менше енергії. Вони сидять там нерухомо всю ніч. Вранці птах пробиває шар снігу головою і різко вилітає назовні. Якщо випадково йти по лісу взимку, можна дуже сильно злякатися, коли з-під снігу раптом з гучним шумом вилітає великий птах. Такий спосіб ночівлі дуже добре показує, наскільки вони пристосовані до холодного клімату. Не всі птахи можуть так переживати зиму. У них є червоні брови. Над очима у самців є яскраві червоні шкіряні ділянки, які виглядають як великі брови і роблять їхній погляд дуже незвичайним. У звичайному стані вони не дуже великі, але під час тукування, коли самець злиться, вони наповнюються кров'ю і стають більшими та яскравішими. Це своєрідний сигнал для інших самців і самок. Так самець показує свою силу, здоров'я і домінування.
Чим більше і яскравіші ці червоні брови, тим більш сильним виглядає самець. Під час токування вони особливо помітні і роблять птаха дуже незвичайним на вигляд. Через них здається, що птах постійно сердитий. Коли два самці дивляться один на одного з піднятими бровами, це виглядає як справжня дуель поглядів. Іноді достатньо цього, щоб слабший самець просто пішов і не вступав у бійку. Під час токування вони виглядають як інша істота. Під час токування самець дуже сильно змінює свою позу і вигляд, і якщо людина бачить це вперше, вона може навіть не зрозуміти, що це за птах. Він розпускає хвіст великим круглим віялом, опускає крила до самої землі, витягує шию вперед і підіймає все пір'я. Він починає повільно ходити, зупинятися, співати і знову рухатися. У цей момент він виглядає набагато більшим, ніж є насправді. Його силует повністю змінюється. Особливо вранці, коли в лісі туман або напівтемрява. Він виглядає дуже незвично. Багато людей кажуть, що в цей момент він схожий на маленького динозавра. У нього великий хвіст, масивне тіло і дивна хода. Саме тому токування глухарів вважається одним з найвидовищніших явищ у лісі. Дуже дивний спів. Спів глухаря зовсім не схожий на спів інших птахів, і люди, які вперше його чують, часто навіть не розуміють, що це звук птаха, а не щось інше в лісі. Його спів складається з кількох дивних звуків, які йдуть один за одним у певній послідовності. Спочатку чути тихе клацання, ніби хтось стукає маленькими дерев'яними паличками. Потім цей звук переходить у тріск, ніби ламаються сухі гілки або щось потріскує у дереві. Після цього починається найдивніша частина – довгий шиплячий звук, який більше схожий на шурхіт або шипіння. Саме під час цієї частини співу самець перестає чути навколо себе. У тихому ранковому лісі ці звуки чути дуже далеко, особливо коли немає вітру. Самці співають зазвичай дуже рано, ще до сходу сонця, коли ліс тільки прокидається. Вони можуть співати на одному місці багато днів поспіль. Іноді в одному місці збираються кілька самців, і тоді весь ліс наповнюється цими дивними клацаючими і шиплячими звуками. Це звучить настільки незвично, що багато людей описують цей звук як механічний або навіть трохи моторошний. Якщо почути це вперше і не знати, що це глухар, можна довго не розуміти, що взагалі відбувається в лісі. Пташенята глухаря їдять комах. Пташенята після вилуплення виглядають як маленькі пухнасті кульки і майже одразу можуть ходити та бігати. Вони дуже швидко ростуть і для росту їм потрібно багато білка. Саме тому в перші тижні життя вони харчуються не рослинами, а комахами. Вони шукають мурах, жуків, павуків, личинок та інших дрібних істот у траві, моху і під листям. Вони постійно рухаються, щось шукають, клюють і вчаться виживати. Літати вони спочатку не можуть, тому їхній головний захист – це швидко бігти і ховатися. Самка постійно поруч і уважно стежить за небезпекою. Якщо з'являється хижак, вона може відволікати його на себе, прикидатися пораненою і відводити від пташенят. У цей час пташенята розбігаються і ховаються у траві. Від перших тижнів життя залежить, скільки з них виживе. У природі виживає не так багато пташенят, тому що на них полюють лисиці, куниці, хижі птахи і навіть ворони. Ті, хто пережив перше літо, вже мають значно більше шансів прожити довге життя. Це дуже давній вид птахів. Глухарів часто називають птахами старих лісів, і в цьому є великий сенс. Бо вони живуть у таких лісах дуже давно. Вони з'явилися і сформувалися як вид ще тоді, коли величезні хвойні ліси покривали великі території Європи та Азії. Їхній спосіб життя майже не змінився за тисячі років. Вони так само живуть у хвойних лісах, так само токують навесні і так само переживають зими, як і дуже давно. Вони дуже сильно прив'язані до старих лісів, де багато великих сосен, ялин, моху і боліт. У молодих лісах вони майже не живуть. Якщо старий ліс вирубують, глухарі зазвичай зникають з цієї території. Вони дуже не люблять шум, дороги і постійну присутність людей.
Тому в багатьох країнах глухар став рідкісним птахом. Навіть вважають, якщо в лісі живе глухар, це означає, що ліс досить дикий і старий. В Україні найбільше глухарів живе на Поліссі. Також глухар живе у Карпатах. Глухаря майже немає у степах, у південних областях, біля великих місць, у місцях, де вирубані старі ліси. Глухар дуже прив'язується до територій і може жити в одному лісі все життя, переміщуючись буквально в межах кількох кілометрів. Глухар – це не просто великий лісовий птах, а один з найдивніших мешканців наших лісів, який живе за своїми старими законами і майже не змінився за тисячі років. Поруч з нами живе птах, який спить під снігом, їсть голки дерев, б'ється як боєць і на кілька секунд втрачає слух під час свого співу. І це ще раз показує, що навіть у звичайному лісі може бути набагато більше дивного і незвичайного, ніж здається на перший погляд. Напишіть у коментарях відповідь на цікаве питання. Якщо б ви йшли по зимовому лісі і з засніжених кущів поруч з вами вилітає глухар, яка була б ваша перша реакція? І взагалі, чи ви бачили цього прекрасного птаха? Дякую за перегляд, не забувайте донатити ЗСУ для збереження життів наших героїв і для скорішої перемоги. Бережіть себе та природу і заглядайте у мій телеграм-канал. Скоро буде щось новеньке для вас. Слава Україні та її героям!